Насправді, я хочу насамперед наголосити, що не тільки до 28-ї, а для всіх, скажімо так, військових одиниць, які мають одеське походження, в тому числі для 35-ї бригади. Тому це така спільна історія. З 28-ї просто склалось так, що я буквально пару днів тому був в них і вирішив зробити таке відео, щоб нагадати всім, хто сьогодні прийде на концерт, що в нас є важлива мета. От вони всі роблять свою велику справу. Хтось зараз на фронті, хтось чекає свого часу, але стосунки в мене з ними дуже давні. Я хочу вам нагадати, можливо, це ніхто і не знає, але бійці знають, що мій самий перший виступ для військових відбувся саме в березні минулого року на прохання 28-ї бригади. Тобто перший з тих 200 з чимось виступів я саме дав тут. Це було дуже просто, я приїхав в Одесу підтримати людей. Стояв біля дюка, хотів там заспівати пісню, і до мене підійшов пресофіцер 28-ї бригади і сказав, чи не могли би приїхати до нас. Сказав, коли? Він каже, зараз. Я кажу, давайте. Я поїхав до них недалеко під місто, на березі моря, їхня база. Вони якраз стояли на позиціях захисту. Гітари в мене тоді не було, і це було все якось імпровізоване, вони знайшли гітару. Я заспівав, поговорив з ними, і всім дуже сподобалось. І з того часу от я їжджу без перерви. Тому мене багато з ними зв'язує.